Вітаю у студії Марія Котенко і це новини «Файного ранку». В аптеках Тернополя немає медичних масок. Про це повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко. За її словами, в тернопільській громаді є понад 700 аптек. Наша знімальна група побувала у двох аптеках Тернополя. Їх завідувачі кажуть, замовити маски немає де. Ольга Ярмоленко розповіла, для чого використовують медичні маски. Засоби індивідуального захисту в першу чергу потрібні медичним працівникам, які постійно працюють з хворими. І хворому потрібно. Міським головою підготовлено звернення до всіх власників аптек, які є на території Тернопільської громади. Їх понад є 700. Звернення ми направили в п'ятницю і очікуємо в понеділок-вівторок, яка буде інформація, як будуть забезпечувати масками. Завідувачка аптеки Вікторія Скочеля скаже, на жодній з оптових фірм медичних масок не можна замовити, бо їх немає. Зараз наявності в нас немає. Було минулого тижня поступлення, там невелика кількість, до 100 штук, але всі в один день до обіду всі розпродалися. Зараз, буквально за 3 тижні до того, також була більша кількість поставок. І буквально в той самий за 2 дні ці всі 600 штук масок, які в нас були, вони вже всі розпродали. Зараз немає їх на фірмі і немає де замовити. У аптеці номер 78 її керівниця Ольга Жируха розповідає, маски від вірусів не захищають. Для цього можна використовувати респіратори. Їх зараз є 200. На даний момент тільки продажі є респіратори виробника Великобританії, захисту по нього F3, F2 або звичайна маска FF2. Такого вона характеру, вартість якої складає 100 гривень, тому що це виробник Великобританії. Трьохшарова, стерильна, захищає від вірусів, від бактерій, тобто від пилу. Також у цій аптеці є 20 захисних наборів комбінезонів. Їх, за словами Ольги Жирухи, використовують медичні працівники. Вона показала, що входить в набір. Це є фартух, це є високі бахіли, окуляри, які підлягають стерилізації в автоклавах, рукавиці двох хірургічні підвищеного ступеню захисту подвійного і комбінезон. У Тернопіль електротрансі представили 20 нових низькопідлогових автобусів вартістю понад 49 мільйонів гривень. Закупили їх на умовах фінансового лізингу, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, ці автобуси білоруського виробництва, вони пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Як виглядає новий транспорт і за яким маршрутом курсуватиме, дивіться далі у сюжеті. Ось так виглядають нові автобуси марки МАЗ. Вони білоруського виробництва, комплектуючи, зокрема, мотор німецького. Загальна місткість одного такого автобуса – 70 осіб. Також тут є спеціальні пристосування для пасажирів з інвалідністю. Це кнопка зв'язку з водієм, пандус і окреме місце в салоні, розповів начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зозуляк. Водій нажимає відповідну кнопочку, наш автобус робить наклон вправо, ось відкривається пандус і зручніше під'їзд інваліду для посадки автобуса. От. Потім водій закриває пандус, автобус вирівнюється і автобус йде далі. Ми не могли знайти виробника, який міг би забезпечити автобуси такої якості, такої ціни. Тому що львівський автомобільний завод вже не працює. Ті електрони, які робляться, вони є значно дорожчі. Вийшло саме дешевше, саме унікальна ціна якості власне цих автобусів. Перевагою є те, що тут є мерседесовський двигун, чимало складових комплектуючих, власне, німецького виробництва, і ми знаємо з досвіду роботи цих автобусів в країнах Балтії, також в інших країнах, які вони собі дуже добре зарекомендували. Курсувати нові автобуси почнуть через 2 тижні, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрюк. Будемо їх використовувати, так би мовити, обкатувати на новому автобусному маршруті номер 21. Він з'єднує управління соціальної політики з вулицею Бродівською, Сонячним масивом, Аляскою, другою міською лікарнею та Східним масивом. Також ці автобуси будуть у вигляді обкатки виїжджати на 35-й маршрут. В кінці березня в нас буде проведений конкурсний відбір перевізників на нову маршрутну мережу.
І одразу після цього конкурсного відбору, в квітні місяці, ці автобуси, які ви бачите, будуть працювати на тих маршрутах, які виграє, де переможцем буде комунальне підприємство «Тернопільелектротранс». Нові автобуси закупили на умовах фінансового лізингу, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Каже, договір про це 21 лютого цього року уклали із Державним банком України. Договір укладений терміном 36 місяців по пільговій відсотковій ставці. Був дозвіл отриманий на укладення договору лізингу по відсотковій ставці не менше 17%. Але безпосередньо вже на рішення кредитного комітету управління банком було прийнято рішення фінансувати даний проект під знижену відсоткову ставку під 13,5, оскільки даний проект є насамперед соціальним. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом, згідно із договором фінансового лізингу, за ці 20 автобусів міська рада має сплатити 56 мільйонів гривень, повідомив Сергій Надал. У Тернополі разом із новими є 44 низькопідлогових автобуси, розповіла речниця міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, їх закупили для створення єдиної комунальної транспортної програми, яку в міській раді прийняли у листопаді 2018 року. І на завершення про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 9 до 14 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.